Неочікувана історія з моїх курсів. Вчора до нас прийшла нова викладачка, і ми дуже багато спілкуємося зараз, тому що практикуємо мову. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про особисті речі. І викладачка, ну, молодша трошки за мене, я так думаю, вона постійно говорила про якесь своє особисте життя і каже «my partner», «my partner», і, ну, от всю дорогу «my partner». І тут далі вже пішла розмова, і вона розказує, я зі своєю дівчиною, ну там десь були, там туди-сюди. І, ну, і всі такі зразу розуміють, що в неї є дівчина, і це нормально, да? І я думаю, ну блін, зараз ця росіянка щось ляпне точно, тому що у нас на курсах росіянка, полячка і арабка. Думаю, ну от росіянка найменш така стримана і щось скаже. І вона дійсно сказала, але не то, що я очікував, вона каже, дочка мого чоловіка, ну, тобто від першого шлюбу, теж має дружину. І це окей, типу, це нормально, але я хочу сказати, що дуже важко було знайти, дуже важко було познайомитись, вона десь там в Америці жила, десь знайомилась і так далі. Типу, от вона з таким розумінням віднеслася, що мене здивувало. Але враховуючи, що вона тут з 2000 року, і я думаю, що вона вже громадянка Німеччини, то вполне нормально. Але ще більше мене здивувало, що полячка відреагувала якось негативно. Так, потім після уроку нам каже, боже, вона що, лесбі? О, як то так нас вчить лесбі? Ну, таке було.